Сьогодні я в такому місті, як Люблін. Це якщо їхати зі Львова через і кордон пересікати в Грушино, це новий пункт перепуску на кордоні, що зайняло на машині буквально хвилин 10. І то враховуючи, що не було страхівки на машину і на людину, то ходили робити. Тобто, якщо хтось хоче швиденько пересікати кордон, то Грушино – це найкращий варіант. Враховуючи також, що це була десь 8 ранку, то машин було дуже мало. Зараз я вже в Люблін, також знаходиться на шляху до Варшави, якщо їхати. Це одне з найбільших місць на цьому шляху. Ну, наразі я зійшов тут, щоб походити на закупи, назбирати фактур. Був тільки що в Carrefour і зараз іду в Decathlon. Це спортивне спорядження магазин. Ось, а десь через 7 годин мене з Любліна забере машина і я вже поїду назад до Львова. Є велодоріжка вздовж річки. Річка невелика. В Шемишлі річка набагато більша. А ось там є стара частина міста. Сьогодні, напевно, я не побачу її. Приклад енергозаощадження в Польщі. Цей будинок утеплений фінопластом чи якимось іншим видом, але зверху просто поштукатурений. На цьому будинку так само утеплений, але бокові стіни оброблені, закриті саме металом, що подовжує термін експлуатації, а деколи навіть і покращує теплозбереження. Бо якщо дує боковий вітер, так роблять, наприклад, в скандинавських країнах, де сила вітру ще більша. Це, наприклад, Ісландія, Норвегія. Ось так виглядає в Польщі смітник для одягу. Тут навіть пише, що одяг, взуття, іграшки. В Італії смітник так само виглядає, тільки жовтий. Але якщо що мене зацікавило, то це вулиця Львовська 2. Так виглядає смітник саме для мешканців цієї вулиці, де вже все підряд викидається. Сміття, я бачу, так не сортується. Є окремо контейнер жовтий, синій і маленькі якісь. Цікаво. Ну, подивимося, до чого Україна дійде через рік. А ні, от є контейнер чорний, це пластик. Так що, подивимося, що садовий придумає, запропонує для мешканців Львова. А ось у дворику в місті Люблін для любителів шахів або шашок є ось такі столики. Ось такий велопрокат є в Люблін.
Люди беруть ровер собі. Тут є ценник. Може побачимо, якщо моя камера візьме. Ні. Я зроблю фотографію. Від 1 до 20 хвилин 0 злотих, від 21 до 60 хвилин 1 злотий, друга година 3 злотих, третя і кожна інша година 4 злотих, а оплата ініціальна 10 злотих. Все розписано, показано. Є навіть прокат, возврат, пише по-російськи. І карта з місцями, я зараз зроблю фото. Це велопарковка знаходиться відразу ось там за мостом. А вже на цій стороні в нас іде Люблін Головний, це ЖД вокзал. І доволі зручно доїжджати до центру міста. Кому потрібно. Це виявляється, на будівлі, що я показував, є Аквалюблін, тобто аквапарк. А ЖД трошки далі. Доволі велика будівля.